Йдемо далі, і зараз наступна інформація. Чимало народних майстрів конструює час від часу незвичайні авто. Але мало хто знімає цей процес на відеокамеру і потім створює цілі серіали із побудови цих машин. Ми таких знайшли у нас у Дніпропетровську і, переглянувши фільм, були вражені, тому що емоції просто хлюпотіли. Далі саме невеличкий коментар цього приводу і сюжет саме про це. Чому людям не сидиться на місці? На це питання не можуть відповісти навіть найпродвинутіші цивілізації Всесвіту. Дніпропетровські шанувальники позашляховиків вирішили створити надзвичайне авто для бездоріжжя, хоча після закінчення їх роботи може скластися враження, що для цього монстра в майбутньому доведеться спеціально вигадувати бездоріжжя. Взяти японський позашляховик зразку 90-х. Від нього ініціатор знущання над джипом вирішив залишити лише гарні спогади, а все замінити на більш міцну і надійну комплектацію. По-перше, задню частину авто було заплановано зрізати під корінь. Не менш тотальної участі має зазнати і капотна частина новоявленого концепту. Її полегшать і зроблять більш доступною до відсіку двигуну. Далі у планах поставити додаткову роздаточну коробку, щоб мати змогу понизити передачі для впевненості виходу з проблемного бездоріжжя і ефективної співпраці з лебідкою самовитягнення з болотистої місцевості. Також планується встановлення бензобаку більшої ємності, ніж стандартна. Єдине, що власник автозвіра захотів залишити в оригіналі – це лише комфортний салон. Гідропосилювач було вирішено зняти, оскільки він для рідної японської збірки ще був нічого, а ось для нерозрізних мостів виявився заслабким. Взяли з більш жорсткого авто того ж японського сімейства. Наприкінці розповіді ми зупинимося, щоб перевести дух. Але не від величезного об'єму виконаних робіт і того, що ще треба зробити, а від незвичайних заяв творців концепту. Опублікувавши свій серіал по побудові позашляховика в мережі інтернет, господар автівки заявив, що концепт буде виставковим, а не робочим. І ще деякі подробиці, які таки просто вибили з колії журналістів Дніпропетровського державного. Тепер вопрос по поводу двигателя. Значит, ну почему же все-таки он бензиновый, а не дизельный? Дело в том, что, ну, у меня дядя работает на заправке. И просто бензин не дешевле. Не то, что дешевле, но просто бесплатно. Поэтому, ну, зачем ставить дизельный мотор, если, ну, бесплатный бензин? Всегда. Поэтому мы решили его оставить. И по поводу мощности... Мы тут, конечно, очень много поработали над этим мотором ранее. То есть мы его дефорсировали. Мы специально уменьшили, здесь поставили поршня от мотороллера. Здесь маленькие поршня диаметром где-то 3 сантиметра, наверное. Дело в том, что это слабее даже, чем запорожец. Ось так, друзі, автолюбителі, зараз навострюйте ваші вуха, прилипайте до екранів телевізорів, тому що прямо зараз будемо спілкуватися саме з тими хлопцями, які вирішили зайнятися саме цією справою. Тож за секунду будемо спілкуватися. Що ж, друзі, давайте знайомитися з нашими гостями. У нас сьогодні творці документального фільму про створення позашляховика. Ініціатор і господар авточуда Максим Яцук та Ігор Кочет, оператор-постановник та інженер відеомонтажу. Доброго ранку, хлопці, вам. Доброго. Давайте одразу розказуйте, як виникла ідея, звідки це все пішло, і знімати, і робити.
Ну, дело в том, что мне самому очень нравится смотреть за тем, как строят автомобили другие, строят, как правило, это выкладывают фото. Очень интересно следить за этим. Поэтому появилась такая идея, чтобы это показывать то, как мы строим автомобили, не в фотографиях, а вот именно в видеороликах. То есть, по примеру многих как бы зарубежных каналов. Але ж у них це йде як величезна програма, от серіали вони, а у вас це більш інша ідея. Ну, взагалі ізначально була ідея, щоб мати якийсь свій небольшой такой інтернет-канал і там как бы викладывать как бы всю жизнь, которая происходит у нас на СТО, то есть делать разные машины. То есть сейчас мы делаем одну машину, потом будем делать другую. И чтобы это было, то есть может, ну это не в прямом эфире, но это, то есть по мере там продвижения работ выкладывать как бы видеоролики. То есть людям это было бы интересно смотреть, познавательно. Ну, такая вот ідея була ізначально. А скажіть, чи може бути і це як посібник для тих, хто хоче зі своєю машиною зробити щось подібне? Ну, возможно, да, конечно. То есть там є, ну, много интересних рішень, интересних моментів, то есть як це все делается. Я думаю, що да. То есть все-таки можна буде використовувати для того, щоб... Да, да, як пособие можна буде використовувати. Скажіть, а от коли ви завершите роботу? Все буде готово. Все, врешті ця машина буде як виставковий експонат, чи все ж вона буде їздити по ралі? Яку ціль, можливо, ви переслідуєте врешті-решті? Да ні, це не виставочний образець, це була шутка. Ні, це бойовий буде автомобіль для участия в трофі-рейдах. Делается для категорії ТР-3, це самая підготовлена категорія, самые підготовлені внедорожники. Делается, ну, ходовая машина. То есть переробляєте повністю все. От я бачив, знімаєте все, залишається тільки одна рама. Ну, да, да. То есть тут требуется основательная доработка автомобиля, потому что требования очень жесткие, и автомобиль должен быть и надежный, и ремонтопригодный, и легкий в то же время. Обзор должен быть хороший. Поэтому все делается вот именно для этого. Скільки часу витрачається ось на переробку повністю машини? Ну, вообще изначально у нас была идея, конечно, построить машину за 2 недели. Наивные парни, да? Не, ну, дело в том, что изначально немножко был другой объем работы. Мы настраивались на один объем работы, но походу у нас добавилось, походу у нас какие-то решения новые появились. И поэтому как бы сам процесс затянулся. Вообще, если уделять только этому процессу, именно этой работе, время, то, ну, реально машину, наверное, сделать за месяц. Реально. То есть у нас сейчас уже затянулось уже сколько? Уже месяца полтора, ну, да? Где-то полтора месяца. Еще, да, наверное, может быть, 2 недели, и мы, наверное, сможем закончить автомобиль. Еще 2 тижні можно будет его... Да его можно будет побачить. У місті буде ездить? Да, конечно, но автомобиль, он не рассчитан для езды, для повседневной езды, и поэтому его нельзя будет увидеть на дорогах общего пользования. То есть этот автомобиль будет возиться на лафете и будет ездить. То есть его перевозят в грязь, там он выкинули, ездит по полной, да, по полной ездит, и там уже. Скажите, сколько серий вы планируете выпустить у глобальную мережу під час вашего ремонта, до того, как он завершится? Серии у нас получается так, что снимается. Сначала была идея снимать как-то по дням, выкладывать, но потом все-таки начали выкладывать, ну, на какие-то блоки, там двигатель, там кузов, рама. Вот. И поэтому, соответственно, сколько будет вот таких вот блоков. Ну, уже по ходу будем смотреть. Ну, это да, дело. Тяжело. Да, собирать какие-то. То есть сейчас мы отсняли один узел, допустим, там установку там дополнительной раздаточной коробки. Вот мы его отсняли, показали. Отсняли там другой узел, показали. Выбрасывать по дням не совсем получается, потому что, ну, у нас как бы 2-3 человека задействовано в работе с этой машиной. То есть если было бы задействовано там человек 15, то она бы, ну, делалась бы быстрее. Тогда каждый день он был бы продуктивный. Можно было показывать бы каждый день. Вообще хотелось бы, конечно, выбрасывать каждый день. Но для этого нужно уже более подготовленно, ну, подойти к этой работе.
Скажите, там на кадр...